Так, всім привіт, друзі. Сьогодні хочу показати вам таку непросту ловлю. Це ловля на мушку, на спінінг. Ось такі красиві мушки, на них ловиться окунь, форель, голавель, ну і друга риба. Вони є різного кольору. Ось такі. Дивіться, які. І такі є. І червоні, і білі, розові, і чорні. Ну, які побажаєте. Так, зараз покажу вам. Спеціально зробив пару штук. Ось показати, як воно виглядає у мене. Дивіться. Ось я зробив так по дві штуки. Можна робити по три. Можна робити і по чотири. Можна робити і по одній. Щоб трохи було економніше. Щоб було правильно, треба робити такий ось бігаючий поводок. Ось він має по місіні трохи пересовуватись. І таких дві мушки. Одна червона, друга жовта. Якщо потрібно, я в відео вам обов'язково покажу, як я їх роблю. Ось в мене ще одна є готова вже. Ось так, вона дійсно виглядає як мушка. Ось так. Погана фокусировка, на жаль. Є ще така жовта, на неї теж дуже добре клює. Ну і є багато других цікавих. Ось так вони виглядають всі. Будемо пробувати. І обов'язково покажу вам, який буде на це результат. Це ловля на мушку на спінінг. Просто на спінінг. Для цього беремо грузик. Я взяв 10-грамовий грузик, так як тут глибина велика. Щоб трохи далі закидувати, взяв 10-грамовий. Можна взяти 7 грам, ну і менше.